Аль Капоне. Народився майбутній бос чикагської мафії 17 січня 1899 року у Брукліні, США. Його батько працював перукарем, а мати – швачкою. Вони були італійськими емігрантами. У бідній сім'ї було 9 дітей. Аль практично не вчився. У 5 класі він влаштував бійку зі своїм вчителем, за що був вигнаний зі школи. Практично дитиною Альфонсо став перед проблемою заробітку. З огляду на його вік і незакінчену освіту, роботу можна було знайти тільки важку і низько оплачувану. З самого дитинства він влився в злочинний світ і промишляв з іншими членами банди дрібним розбоєм на вулицях міста. Працювати майбутньому гангстеру доводилося зовсім в різних місцях. Він був і барменом, і викидайлом, і на побігеньках у кондитерській. Хлопець дуже любив більярд і добре грав, постійно перемагаючи у бруклінських турнірах. Альфонсо був дуже сильний фізично, мав шалений темперамент і відсутнє почуття страху. Працюючи викидайлом в одному з нічних клубів, він став учасником поножовщини через дівчину. Холоднокровний вбивця Френк Галуччо завдав йому в Сібійці сильний і глибокий поріз ножем на обличчі через всю праву щоку. Ніхто навіть подумати тоді не міг, що в майбутньому всі кримінальні елементи будуть дізнаватися гангстера з цього шраму і називати його «обличчя зі шрамом». Капоне приділяв велику увагу своїй фізичній підготовці і досконало володів мистецтвом бою з ножами. Завдяки цьому на нього звернув увагу сам Папа Торіо, ватажок великого злочинного угрупування. Там Альфонсо до досконалості довів свої злочинні навички і зробив кар'єру в мафіозному світі. У 19-річному віці він одружився на ірландці. Мей Джозефіна Кафлін була старша Капоне на 2 роки. Незабаром молода пара стала батьками. У них народився хлопчик, якому дали ім'я Альберто. У цей час Капоне перебував під слідством за підозрою у 2 вбивствах, проте його відпустили і звинувачення зняли. Докази зникли, а свідок втратив пам'ять. Але після цього Аль Капоне переїхав зі своєю родиною у Чикаго. Він пішов туди за своїм босом Торіо, у якого в Нью-Йорку почалися проблеми із законом. У Чикаго Альфонсо почав займатися тим, що вмів найкраще. Почав виконувати обов'язки вишибали в одному з клубів. За час роботи він убив голіруч близько 20 чоловік. Трупи вивозили на викрадених машинах і знаходили нескоро. Торіо сильно постарів, а Альфонсо був його особистим охоронцем і довіреною особою. Під його керівництвом працювало понад 1000 бандитів. Поліцейські і чиновники теж годувалися з його рук. Навіть міська влада не наважувалася без нього приймати закони і рішення. До того ж, Капоне був організатором найзухвалішого убивства у кримінальному світі. 14 лютого 1929 року спостерігачі Капоне дали команду озброєним людям, переодягненим в поліцейських, розпочати наліт. Поліцейські вишикували 7 жертв, які навіть не опиралися вздовж стіни, а потім дали команду спільникам з автоматами. 7 чоловік були розстріляні із пістолетів та автоматів. Кожен отримав від 15 до 20 кульових поранень. Фотографії вбивства шокували громадськість, і особа Капоне різко впала в їх очах, тим самим спонукавши розпочати ретельне розслідування його справ. Різанина була відповіддю банди Капоне банді з Нордсайд, яка зухвало викрадала вантажівки зі спиртним у Капоне та вбила 2 керівників банди. У 1929 році агент Еліот Нес розпочав розслідування справ Капоне. Закриваючи броварні та бари Капоне, Нес повільно позбавляв влади його імперію. Щоб перечекати, Капоне домовився про своє ув'язнення у комфортабельній камері у філадельфійському виправному закладі Eastern State на 9 місяців, починаючи із серпня 1929 року. Після свого повернення в Чикаго він виявив, що через проблеми із законом він був відсторонений від справ. У 1931 році Капоне був звинувачений за ухилення від сплати податків та різноманітні порушення закону Волстеда, що регулював заборону на торгівлю спиртним. Він намагався підкупити та залякати присяжних, але його план був розкритий людьми Несса. Тоді присяжним дали іншу справу, і Капоне був поставлений у безвихідь. У процесі довгого судового слухання він був визнаний винним по деяким статтям за несплату податків. Йому було відмовлено у апеляції. У травні 1932 року Капоне відправили до виправного закладу Сполучених Штатів в Атланті, федеральної в'язниці суворого режиму. Але там він мав особливі привілеї. Потім його перевели до в'язниці Алькатрас, де сувора охорона та непохитні наглядачі унеможливили контакти Капоне із зовнішнім світом. Його ізоляція від соратників та скасування сухого закону стрімко зменшили його владу. Коли Капоне відмовився взяти участь у страйку в'язнів, Аль Капоне продовжував працювати у в'язничній пральні, його неодноразово цькували інші в'язні і називали штрейкбрехером та щуром. З в'язниці він вийшов хворим
тиждень і немічним. Сифілітичні ураження позначилися і на осудності колишнього великого гангстера. Імперія мафіозі розвалилася, а сам він помер 25 січня 1947 року. Причиною був інсульт і запалення легенів. Перед смертю, як і годиться католику, він встиг висповідатися і причаститися.